Геловін під забороною. Депутати Рівненської міськради рекомендують скасувати святкування Відьомської ночі у місті. Ініціювали рішення християнські конфесії. Їх налякала реклама одного із торгових центрів. На ній дівчина із порізаними венами та закривавленим обличчям. І, за словами ректора Рівненської духовної семінарії, подібна реклама закликає до суїциду і насилля серед молоді. Натомість обранці пропонують усіляко підтримувати традиційні українські свята.